Хоч відпочинковий сезон вже наче й минув, проте попит на виготовлення закордонних паспортів, зокрема біометричних, є. Зараз, на велике здивування, зараз багато хто звертається. Це із такого старшого, похилого віку людей, які мають змогу зараз навіть поїхати в Європу і не на тільки що заробити, бо там вже здоров'я немає, а зустрітися зі своєю роднею. Пані Оксана каже, деякі люди обурюються, що закордонний паспорт треба чекати. Проте це не залежить від їхньої установи, а від заводу, який займається друком. Є категорія населення, яким все рівно, що один завод, він не встигає, але це дуже мізерне. Тому люди входять в положення, що не встигає один завод, чекають і спокійно приходять, забирають свої паспорти. У зв'язку з такими затримками паспорт потрібно очікувати до 2 місяців із дня подачі документів. У нас черга жива, і ажіотаж скінчився. Люди спілкуються за дверима, і навіть ці всі переваги даного біометричного паспорта, як кажуть, обсуждають за дверима. Нема. Ну, на даний момент часу у прийомі немає. Трошки ажіотаж іде із видачею. Наразі в Україні паспорт можна отримати в будь-якому відділенні ДМС, а не тільки в тому місці, де ви прописані, як це було раніше. Та ліпше б вже біометричний зробити, щоб вже було на... А хочу поїхати, дочка на Чехословакії, та хочу піти до неї в гості. Також, до слова, наявність міграційного центру є вигідним і для самого селища, в якому він працює. Вигідно нам, тому що ми кожен день получаємо податку від 7 до 10 тисяч за виготовлення закордонних паспортів. Паспорти закордонні виготовляються для всіх громадян України, ID-карточки тільки для Мукачівського району. Тож, хочемо поїхати за кордон, потрібно взяти український паспорт, ідентифікаційний код, кошти на оплату послуг та написати заяву. І саме тоді для вас можуть відкритися простори багатьох країн.